виконавцями та музикантами України і світу. Завдяки цьому шанувальники музичного мистецтва мають змогу зустрітися з талановитими музикантами, які люблять і пропагують класичне музичне мистецтво. Сьогодні у нас в гостях романтичне тріо. Заслужена артистка України Етела Шуприк, лауреат багатьох міжнародних конкурсів Андрій Карпяк та Ярослав Мигаль. Етела Шуприк, лауреат міжнародних конкурсів імені Миколи Лисенка, перша премія Київ, імені Сергія Рахманінова, Москва, імені Ліста, Будапешт, золота медаль і приз Горовіц, Київ. Піаністка є також членом журі конкурсу імені Миколи Лисенка і від 1996 року віце-президентом Асоціації піаністів України. Гастролювала з симфонічними оркестрами в Європі і виступала з відомими диригентами. В її репертуарі близько 300 сольних творів і понад 20 концертів для фортепіано з оркестром. Ярослав Мигаль, лауреат багатьох міжнародних конкурсів, народився у Львові, випускник Львівської державної консерваторії. Проводить активне концертне життя як соліст та учасник багатьох ансамблевих формацій. Співзасновник ансамблю нової музики. Виступав у найпрестижніших залах Європи з видатними солістами та диригентами світу. Андрій Карпяк. Був неодноразово лауреатом багатьох всеукраїнських і міжнародних конкурсах. Займався та відвідав майстер-класи у відомих музикантів. Учасник багатьох міжнародних музичних фестивалів. Виступав як соліст у багатьох країнах світу – Італії, Голландії, Бельгії, країнах Північної та Південної Америки. Розпочинаємо наш концерт. Запрошуємо на сцену романтичне тріо. Заслужена артистка України Етела Шуприк. Лауреат міжнародних конкурсів Андрій Карпяк та Ярослав Мигаль. Фрідріх Булагу. Тріо. Соль мажор в трьох частинах. Allegro moderato, sostenuto assai, allegro. Прохання між частинами не аплодувати. Дякую. Thank you.
Thank you.
Ян Непомук Гумель, тріо, ля-мажор, в двох частинах, кантабіле, варіації. Thank you.
чотирьох частинах: «Allegro moderato», «Allegro vivace», «Andante espressivo», «Final allegro».